Так, всім привіт, всім доброго вечора. Так. Гаразд, давайте з вами будемо рухатися. Вітаю всіх, друзі. Це канал Контури Історії, і я щиро радий бачити всіх, хто буде зараз приєднуватися, та всіх, хто доєднується до цієї прямої трансляції. Одразу пишіть, як чути, як видно, чи все гаразд. Так, чи добре чути, чи добре мене видно. Також можете писати, звідки ви доєднуєтеся, та? З якого міста, щоб розуміти нашу загалом географію. І будемо зараз рухатись, приступати. Так. Так. Так, всім ще раз привіт, всім доброго вечора. Давайте будемо тоді приступати рухатись. Всі, хто доєднується, пишіть, як мене чути, як мене видно. Ось, чи добре, чи ніде не фонить, чи все окей, чи все гаразд. Так, Ігор, добрий вечір, вітаю вас. Дякую за коментар. Дякую, що коментуєте. Так, за це велика вдячність, бо направду коментування в чаті просувають прямий ефір, ну, взагалі, будь-яка дія, яку ви робите. Кожна ваша поставлена вподобайка, коментар під кожним будь-яким відео, це все YouTube сприймає як хороший, скажімо так, зворотній зв'язок від вас по якості каналу, якості контенту, ну і він відповідності це розповсюджує. Ось, бо направду інколи, коли заходиш, це може, скажімо так, трошки нервувати, так, коли вас досить часто просять там поставити вподобайку, підписатися, прокоментувати. Ну, на жаль, це такі, якби, скажімо так, правила платформи, та, ну і, власне кажучи, вони хочуть бачити від глядачів, та, щоб вони надавали зворотній зв'язок, тому суто воно йде, власне кажучи, для цього. Гаразд. Сьогодні, як на мене, такий певний особливий день для каналу. Ось буквально кілька годин тому, ось ми загалом випустили велике відео про Карпатську Україну. Ось державу, яка проіснувала буквально лічені дні, для когось навіть лічені години, але вона, ну, так чи інакше, війшла в історію, змінила хід європейської історії, і дякую всім тим, хто вже, власне кажучи, встиг його подивитися, поки воно не викликало якогось такого, ну, не назву це резонансу, ну, тобто дуже великої зацікавленості, але це очікувано, бо, як показує практика, все, що стосується УН, УПА, ну, тобто такого, якби, більш вузького, скажімо так, не настільки широкоглядного напрямку історії, то воно, ну, все ж таки десь інколи менший такий резонанс викликає. Ось, але закликаю переглянути, якщо ще не бачили, після цього прямого ефіру ви зможете подивитися, переглянути, бо відео, як на мене, досить ємке. Все ж таки там найбільший наголос зроблено і, скажімо так, приділена увага саме, зокрема, Карпатській Україні, тобто це воно там так трошечки, якби, такою тонкою ниткою ведеться. Ось все ж таки перші такі, якби, початки, ну, тобто як це все виникало, зав'язувалося. Ось, і це, власне кажучи, той регіон нашої України, який найперший зустрів початок, ну, як на мене, як на мою думку, початок, от, власне, Другої світової війни, ну, тобто, власне кажучи, якщо ми говоримо суто за терени України, бо досить часто в коментарях, по суті, виходило тільки одне відео в цій же ж подібній тематиці. Так, а ну давайте зараз, можливо, я вам тут виведу. Так, виведу на екрані, як, власне, це перше відео виглядає, і як, власне кажучи, виглядає це друге відео. Так, давайте зараз я виведу. Так, позабираємо реклами. Реклама нам ні до чого.
Так, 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 так. Так, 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 так. Є, супер. А ви поки можете знаходити чат, можете писати якісь питання, можливо, ділитися думками, враженнями, якщо, власне кажучи, вже встигли подивитися це відео, ось то можете, власне кажучи, ділитися своїми думками. Так, я вам зараз на екрані виведу ось це сьогоднішнє, якби поточне відео, яке вже вийшло і доступне для перегляду. Також зараз я вам виведу, секундочку, я його знайду. Власне, це перше відео, яке вийшло, по суті, в тій ж самій тематиці. Але якщо говорити за перше відео, то воно більше, я його все ж таки старався зробити, такий якби паралельний між сьогоденням і, власне кажучи, оцим 39-м роком, тобто що, власне кажучи, на Закарпатті було в цей період часу. Так, є, супер. Ну, це відео, воно трошечка більшого, скажімо так, зацікавленості, резонансу викликало, мабуть, так можна це сказати. Так, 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 є, супер, вже я вам виводжу і будемо переходити до суті. Суть, яка з чому ми зібралися сьогоднішнього цього прямого ефіру, власне, до цього і будемо переходити. Так, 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 так. Так, а ви за той час можете поставити вподобайку цьому прямому ефірі. Якщо ви ще цього не зробили, можете знайти чат, прокоментувати, можете встигнути стати спонсором каналу. Всього лиш від 30 гривень на місяць, але можна, власне кажучи, підтримати канал. Бо, як показує практика з вчорашнім відео, воно, скажімо так, на правду, справді потрібна підтримка. Бо вчора вийшло відео за Ріку Ярого, господи, стільки за день контенту, це що треба вже згадувати. Так, вийшло відео за Ріку Ярого, там, теж досить хороший відгук, зацікавленість викликало відео, і в YouTube воно так само викликало зацікавленість, що там певні обмеження, певні ліміти, з якими я боровся вчора, чуть ли не півночі, воно викликало. Ось, тому такого роду, скажімо так, зараз це все в перипетіях сучасної війни, тобто загалом сама тематика УПА, ОУН, воно все так неоднозначно, я би назвав це, сказав, що, зокрема, в самої платформи в YouTube воно теж інколи, не назву це спротивом, але викликає певні запитання, і коли я стараюся певний матеріал, певну інформацію подавати трошки більш гостріше, тобто більш так реалістичніше, знаєте, а не коли ти монтуєш відео, і ти дивишся там буквально на кожне слово, це так сприйметься, не так сприйметься, не так далі. Тому, наприклад, сьогоднішнє відео я змушений був там теж сидіти, скажімо так, вираховувати всю символіку, яка може не так трактуватися, не так бути сприйнята, і це все потрібно було там заблюрювати, замилювати. І воно додає додаткової роботи, але, як на мене, все ж таки з такою цензурою воно інколи забирає оце, знаєте, таке невеличке сприйняття, таке оце напилення, але, на жаль, змушені приймати всі, так би мовити, правила Ютубу, тому ось так. Тому ось так. Так, давайте я загляну до чату і будемо тоді переходити, власне кажучи, до того, що я вам підготував. Так, Іван, добрий вечір, дякую за цікавий контент, дякую за відгук, дякую за коментар. Таня, дуже багато інформації, ми не успіваємо все переглянути. Теж у мене є така думка, але наразі, скажімо так, та кількість матеріалу, яка публікується, йде суто для того, щоб, не те, щоб боротися з Ютубом, але, власне кажучи, трошечки швидше просувати сам канал. Бо в нас відбувся ріст в квітні, відбувся ріст через, скажімо так, короткий формат, як в Ютубі називається YouTube Shorts, і, скажімо так, зараз аудиторія, вона більше звикає до, якщо брати прямих ефірів, тобто, як зараз спілкуємося, власне кажучи, до довгих відео і так далі, тобто, власне кажучи, з тим всім зараз до цього
переходимо. Так, ну, але і плюс, знову ж таки, відео нікуди не забираються, вони не видаляються, тобто ви собі ж можете в будь-який час, момент це переглянути, можна одразу пакетами, і знаєте, як то кажеться, там, сіли за ярого, за то, ви собі виділили час, і відповідність це все повністю, власне кажучи, подивились, переглянули, бо так зараз якби виходить. Тобто, можливо, замітив, не замітив, але цей тиждень на каналі це більше такий тиждень УН-УПА, ну, тобто все, що з цим, власне кажучи, пов'язано. Ось тому думаю, що, от, власне, і оці речі, за які ви зараз, Таня, пишете, ну, тобто, от воно більше так приурочено до цієї тематики. Ось, до речі, можете тут в чаті прокоментувати, що би було більше цікавіше, якісь теми, якісь тематики. Зараз на цей тиждень є, так би мовити, незакритий гештальт. Це Симон Петлюра, буквально 2 дні назад. Ну, тобто я стараюся, скажімо так, ну, комусь подобається, от якась є певна подія, дата, вона в ній, власне кажучи, приурочена, і випускається відео. Звичайно, що є на Ютубі, в українському сегменті, на щастя, є конкуренція, тобто дуже багато, набагато більших каналів вони випускають, ну, там, відео за якусь постать, в даному випадку за Симона Петлюра, Ось. Ну, тобто це один варіант відео, яке цього тижня, я думаю, що вийде. Другий варіант – це за український державний гімн «Ще не вмерла Україна». Теж є певні напрацювання, і я думаю, що, ну, давайте так, не буду робити анонсів, але, власне кажучи, може вийти. Ось, ну і якщо є ще якісь побажання, є якісь пропозиції, то можна писати, можна озвучувати. Я стараюся дослухатися, так би мовити, до думки глядачів, звичайно, бо вам це дивитися, Ну, я це сам теж переглядаю. Ось, знаєте, колись ніколи не любив на себе дивитися, особливо голос не любив свій сприймати. Зараз все більше, власне кажучи, потрібно. Ось, тому дякую всім тим, хто вже, власне кажучи, встиг подивитися оце відео Закарпатську Україну. Не встигли, не біда. Відео, знову ж кажу, нікуди не дівається, вільний час, доступний. Мене можна слухати просто як подкаст. До речі, на каналі є окремий цей плейлист, власне кажучи, як подкаст. Тобто там відео немає, там є суто аудіо, суто голос. Ось, не знаю, ви кудись їдете зранку в автомобілі, там, допустимо, на роботу, на навчання, чи ввечері, чи по своїх справах і так далі. Тобто це ж теж можна просто як аудіо включати і як подкаст на задньому фоні собі прослуховувати. Ось, зокрема, як досить часто роблю і я. Ось. Ну і загалом ваша підтримка – це те, що, власне кажучи, дає мені, каналу, команді сили, власне кажучи, купати, працювати детальніше, глибше. Ось, бо дуже, якщо брати якісь такі вузько направлені і не настільки, знаєте, як хайпові тематики, тобто там дуже велику кількість часу потрібно затрачати на те, щоб відкопати якогось роду підтвердження, архіви, документи, фото. Я з цим стикнувся буквально останніх 3 дні, як монтувався етер відео за Ярого. Тобто я стикнувся з тим, що постать наче і не настільки маловідома, і не настільки вона дуже сильно на слуху, що кожен прям за нього знає, але направду дуже великий брак матеріалу візуального, якого, власне кажучи, можна би було виводити, якого можна би було транслювати, тобто показувати, презентувати і так далі. Тобто, направду, суто навіть як людина, як оця постать виглядала, я знайшов, все, що я знайшов, воно є в відео. Буквально там, не знаю, 4 чи 5 фото. Тобто це все, що мені вдалося знайти. Одне фото – це він з дружиною і в оточенні, тобто осередку ОУН. Одне – це він там молодий в період, ще до Другої світової війни. І одне, тобто це вже там в того періоду, де він був взятий під цей домашній арешт в Берліні, і це вже такий більше там післявоєнний період, вже коли були всі ці з нами загалом перипетії. Так, Наталя, якщо правильно здогадуюсь, доброго вечора усім
Усім чекаємо цікавого, чи усі чекаємо цікавого? Ну, я вже обіцяю, що вже переходжу. Читаю чат і переходжу до суті без довгих вступів. Довгі вступи суто, щоб більша кількість людей могла приєднатися, тобто хтось планує час, хтось не планує, комусь сповіщення надійшле, YouTube комусь не надійшле. Так, давайте я з вашого дозволу. Так. Волкер, вітаю вас. Сергій, слава Україні, героям слава. Слава всім нашим захисникам. Якщо ви ще сьогодні не задонатили на ЗСУ нашим бійцям, зробіть це. Немає малих донатів, гривні 2, 5, 10 залишається, є бажання, можливість, можете приєднатися до підтримки каналу. У вас тут є QR-коди. Направду зараз є потреба в техніці. Ось тому, хто має можливість, то всім вам велика наперед вдячність. Власне кажучи, але сьогодні тут, на цьому прямому ефірі, ми підемо значно далі за рамки змонтованого ролика. Те, що ви змогли вже побачити у відео, або хтось перегляне після цього прямого ефіру, тобто відео, воно у вас ось тут, ось це відео, це є нове, яке вийшло, власне, на каналі. Ось це, давайте буду синхронізовуватися. Ось це. Це найперше відео в цій тематиці, там більше і за сучасну Угорщину, Орбана, більше такі сучасні геополітичні моменти, то після ефіру, будь ласка, зможете собі переглянути. За останні тижні роботи, власне кажучи, з архівами, я назбирав такі певні матеріали, тобто певні свідчення, якісь такі дрібні деталі, що вони просто фізично не влізли у 28-хвилинний формат цього, власне кажучи, відео. І найголовніше, є досить часто інформація, яку в прямому ефірі на стрімі це простіше, легше показати, розповісти. Тобто тут не настільки сама платформа, вона слідкує за кожним словом, це простіше зробити. Коли є відео, коли є відеозапис, воно змонтовано, воно трошечки жорсткіше проходить перевірки, і, на жаль, тобто там є певна цензура. Тому я і вирішив, що якісь певні такі теми, більш гостріші, буде робитися прямий ефір, і ми можемо, як то кажеться, більше в це заглибитися. Ви можете ділитися своїми думками, питаннями, тобто коментарями і так далі, і загалом такий живий інтерактив. Сьогодні ми будемо говорити про речі, які не пишуть у підручниках. Ми буквально розберемо і підемо за лаштунки, секретні переговори, особисті драми, які, власне кажучи, завжди є між тими чи інакшими лідерами, та реальну роль іноземних розвідок у хусті. Сьогодні у нас формат повноцінної інтерактивної, такої лекції, я б це назвав, десь орієнтовно до 1,5 години часу, як мінімум, це той матеріал, який я для вас підготував. Я покажу вам документи, від яких буквально може холонути кров, як би це голосно не звучало. І ми разом спробуємо зрозуміти, чи був у нас шанс, в даному випадку, Карпатської України, ось на виживання, на своє існування, і на якийсь загалом подальший ріст чи, власне кажучи, розвиток. Можете собі підготувати чай, як, зокрема, я. Так, давайте, щоб не було реклами бренду, за яку мені не заплатять. Хоча люблю чай, один єдиний п'ю повноцінно, тому, в принципі, можна і рекламу робити. Сідайте зручніше, як кажеться, вмощуйтесь, і рухаємося, будемо тоді розпочинати. Давайте почнемо з фундаменту, буквально з бази, з якої варто розпочати. Чому березень 1939 року став точкою невороття або точкою неповернення? Багато хто звик думати, що Друга світова війна почалася буквально 1 вересня з того, що нацистська Німеччина та Гітлер здійснив вторгнення в Польщу і далі Радянський Союз в режимі вичікування, там десь приблизно через 3 тижні часу, тобто з свого боку, тобто для поляків це з східного напрямку здійснив так само вторгнення, і, власне кажучи, вони поділили Польщу
ну, не навпіл, Німеччині відійшла більша частина, ну, а відповідності, зокрема, найбільше це наші терени та нашої якби, Галичини і Західної, і Східної, власне кажучи, відійшли в Радянський Союз. Ну, і по факту з 1939 року наші українські західні терени, ну, тобто Волинь, Галичина і так далі, вони були внаслідок цього розподілу Польщі, вони були приєднані повноцінно до радянської УРСР, ну, до Радянського Союзу, і таким чином, по факту, майже всі сучасні терени території України, ну, тобто вони були, власне кажучи, так би мовити, зібрані в сучасному вигляді тої карти, яку ми з вами можемо бачити. Ну, там ще далі це там Бессарабія, що відповідності приєднання Криму в 54-му році, Крим – це Україна. Ось, ну і вже станом там на 54-й рік, тобто повноцінна сучасна контури, власне кажучи, українських кордонів, української карти, вони вибудувалися. Цим подіям 1 вересня 1939 року заходження, власне кажучи, гітлерівських військ в Польщу передавав пакт Молотова-Ріббентропа, славнозвісний, ось, тобто, де з одного боку міністр МЗС нацистської Німеччини, з другого боку так само його візові, так би мовити, з радянського боку уклали пакт про ненапад, де, власне кажучи, Гітлер і Сталін, вони зобов'язувались один на одного не нападати. Між ними був, так би мовити, бустер в вигляді Польщі, ну і вони вирішили його, якби, власне кажучи, між собою розділити, бо ну, що Гітлер, він мав, так би мовити, апетити, амбіції, та він вже станом на 39-й рік по факту окупував майже всю Європу, не беручи до уваги Великобританію. Ну і, власне кажучи, Радянському Союзі, звичайно, що також були дуже і дуже сильно цікаві терени Польщі. Ось в них ще тоді була, скажімо так, ну давайте так, поверхнево це назвемо, територіальні суперечки, конфлікт з Фінляндією, ось тогочасною. Ну і сам Радянський Союз, сам Сталін, він також був в очікуванні того, і вся по факту підготовка велася Радянського Союзу до війни з Гітлером, тобто з нацистською Німеччиною. Сталін думав, скажімо так, спрацювати на випередження і напасти першому. Ось Гітлер тут виявився трошечка, так би мовити, більш смикалистий, тобто вони, хоча й не до кінця були підготовлені, але перші здійснили, власне кажучи, напад на Радянський Союз. Ну і початок, це вже так, не тема цього прямого ефіру, але вже так, скажімо так, перепригнемо тих 2 роки. Ну, тобто, і станом на 41-й рік Радянський Союз і перші місяці, і по факту вплоть до 42-го програвав війну, бо Сталін не міг ніяк все повірити, що Гітлер так виявився, зрадив, він сам хотів зрадити його, ну, в плані цього пакту і так далі, Гітлер зробив це швидше. Ось, ну, але це вже така зовсім інакша історія. Ми з вами повертаємося до, власне, початку 1 вересня 1939 року. Але, власне, для українців вона почалася на півроку раніше на берегах Тиси. Зараз, на жаль, в сучасних перипетіях там теж на слуху майже кожна десь, можливо, людина знає, що є така річка, тобто Тиса, де вона розташована, або хоча б знає, що є така річка. Ось, тому хочу тут наголосити, що, власне кажучи, мова йде суто для українців. Чому? Було 2 відео, та й вони є на каналі, які в такій подібній же тематиці також виходили. Зокрема, це ось це відео. Ось, і було з нього ще одна коротесенька вирізка, але, власне, там є ця фраза, ну, тобто, за яку тонну хейту, тонну коментарів, кожен там починає мене вчити історії, що війна почалася 2 світова 1 вересня, а для Радянського Союзу вона почалася в 41-му. А хтось вважає, що почалася 2 світова в Китаї, бо Китай вважає, що в них там почалася ще, ну, там, тобто, з вторгнення тогочасної імперської Японії, і так далі, і так далі, і так далі. І я, якщо чесно, можна статистику приводити, наскільки люди, от вони беруть за щось, вхоплюються, вони до суті не докопуються, вони голову не включають, вони не думають, не аналізують, ну і відповідності вони починають, як то кажуть, розноситись в маси.
Тут, зокрема, мій канал, він є на даному етапі, він є про українську історію, все, що пов'язано з українцями, з українською ідентичністю, з українською історією, культурою, мовою, традиціями. Ну і спектр він є досить різноманітний, але все, що стосується українців. Тому, звичайно, що будь-який історичний період, будь-яке відео, воно все йде про українців, про Україну, про нас з вами і так далі. Якби в нас тут був там, ну не знаю, канал світової історії, то можливо ми б там розбиралися з Китаєм, хто на Китай напав в 38-му, хто в 39-му році, а де там почалось, де там. Тобто я через то роблю одразу великий наголос. Ось що мова йде суто за терени України, і, зокрема, для України війна, на мою думку, Друга світова, вона передумовою по факту розпочалася для, в даному випадку, Карпатської України, в відповідності трошечки раніше, чим 1 вересня. Зокрема, це там в березні 1939 року. Ось. Тому уявіть собі ситуацію. Гітлер грає у велику шахову партію. Направду це десь так і виглядало, як, власне кажучи, кожна європейська країна, вона падала перед його окупаційними військами. На жаль, суто, якщо забрати якісь моральні тобто етичні норми, тобто воно десь так і виглядає. Можна глянути, за скільки впала Франція, за скільки Бельгія, Німеччина, Данія, Норвегія, ну і всі країни Європи, наскільки вони, на жаль, дуже і дуже швидко падали перед, власне кажучи, нацистськими військами, бо вони тоді були найсильнішою, якби це не звучало зараз, я без моральних якихось оцінок, я беру просто констатацію, тобто технологічна перевага, рівень озброєння, тобто танки, амуніція, тобто все повністю, тобто справді вони досить так до цього ємко все ж таки якби підготувалися. Це на правду, я би так сказав, знову ж таки, якби це, давайте буду підбирати правильні формулювання, не звучало, але все ж таки в німців в плані мілітаризації, оскільки вони програли Першу світову війну, тобто станом там на 1918 рік, ось в них провели повністю винищення всього їхнього флоту, авіації, сухопутних військ, їх повністю роззброїли, тобто в них не було абсолютно нічого. Армія в них була малочисельна, тобто це буквально не перевалювали цифри там за 100 тисяч солдат. Ось, якщо брати там Другу світову, то вони вже воювали це там цифрами 5, 6, 7, 8 мільйонів бійців, тобто німецьких окупаційних військ, якщо брати суто німецьких, ось, якщо там ще брати угорських, всіх союзників, сателітів, тобто їх набагато більше. І направду, тобто, якщо брати там з 18-го року вплоть до повна мілітаризація в них пройшла до 36-го, інтенсивно до 38-39 років, тобто в них фактично за неповних 10 років в них відбувся просто колосальна мілітаризація, власне кажучи, країни. Ось, тому в тому плані, в сучасних варіантах, як потрібно, щоб проходила мілітаризація, тобто як направду все переводилось на військові рейки, тобто як, так би мовити, не знаю, кожен завод, кожна фабрика, кожен верстат, все працювало в плані на війну, тобто тут справді з точки зору суто історичних паралелей, є чого можна, власне кажучи, повчитися. Тому, власне кажучи, Гітлеру йому потрібно було налякати Сталіна і водночас перевірити реакцію Заходу. Тому яким чином він це вирішив у даному випадку, в перипетіях 39-го року, робити і чинити? Карпатська Україна стала буквально ідеальним інструментом для цього шантажу. Гітлер робив вигляд, що підтримує створення українського П'ємонту, щоб Москва, власне кажучи, не нервувалася, тобто ніяких дій не проробляла для того, щоб завадити, власне кажучи, планам Гітлера. Але що відбувалося насправді? Я хочу вам, власне кажучи, зачитати один такий коротесенький, але дуже показовий, як на мене, уривок із записів німецького міністерства закордонних справ. Поки Августин Волошин писав телеграми в Берлін з проханням про захист для тогочасної Карпатської України, давайте зроблю контекст. Августин Волошин, хто це такий? Так, давайте я, мабуть, його виведу зараз на екрані. Так, зараз я зміню. Так, а ви, друзі, поки за цей час можете поставити вподобайку цьому ефіру, якщо ще цього не зробили.
написати коментар в чаті. Якщо бачили це відео, то можна тут написати свою думку. Так, давайте я віддзеркалю. О, є. Так. І давайте ще одне. Ще одне. Так, яке буде цікаво. Так, зараз, якщо я знайду Конституцію і от, власне, документ конкретно є. Якраз, власне кажучи, з проголошення, ну це вже трошки далі, ми зараз до цього дійдемо, власне кажучи, вже як самостійності, незалежності, власне, Карпатської України. Отже, хто такий, власне кажучи, був Августин Волошин? Ну, тобто, це був та людина, той лідер, який, власне кажучи, очолив тогочасну, власне, Карпатську Україну. Тобто, це та людина, яка, ну, йому в першу чергу не забракло духу, бо все ж таки в цих, ну, в цей час, тобто в цих подіях, це міг бути для нього цілком квиток в один кінець, ну, тобто він ставав одразу, ну, якби під прицілом одразу і Гітлера, і Сталіна, і угорців, і поляків, і всіх. Тобто через той назва пішла як український П'ємонт, бо він так, знаєте, як звідки ви не гляньте, звідки не візьмися, всюди він був оточений повноцінно ворогами і всіма тими коаліціями, країнами, державами, урядами, які, власне кажучи, хотіли одразу стерти, знищити, ну, відповідності і так далі, і так далі. Тому він був в першу чергу український, релігійний, культурний, громадський, політичний діяч. Цікавий, ну, як на мене, досить факт, він був греко-католицький священик Мукачівської єпархії, яка, власне кажучи, тоді діяла на, власне, цих територіях, на цих теренах. Зокрема, за нього мені найбільш цікавий був факт, це, що він був, власне, людиною релігії і був, ну, власне, священником. Тобто це, як на мене, найцікавіший факт. Так, давайте я цей факт вам, мабуть, зараз і тут продемонструю, щоб я не був голослівним. Знаю точно, в мене є це фото. Так. Зараз я вам його виведу. Так. Давайте паралельно буду тоді контекст додавати. Тогочасна територія от Закарпатської нашої сучасної області, вона була включена до, власне, Чехословаччини. Всі, я думаю, знаєте, ну, з історії Другої світової, що Чехословаччину Гітлер, власне кажучи, ділив, ну, тобто в нього були притязання і так далі. Ну, зокрема, більше ми зараз говоримо за Чехію, ось де були етнічні проживали німці, і під приводом захисту етнічних німців Гітлер, ну, відповідності таким чином знайшов для себе певний привід для вторгнення, ну і, власне кажучи, щоб окупувати, знищити, ну, власне кажучи, Чехію. Словаччина далі це в них була їхній як друг, ура, товариш, як десь зараз в сучасних реаліях, кажу, з Гітлером. Бачите, як така обмовився, то як то кажеться по Фрейду, я маю на увазі зараз сучасного пила, ну, тобто Словаччина, вона що тоді була, власне кажучи, що зараз мало що помінялося. Ну і як ми можемо зразу теж переводити паралелі з сучасністю, тобто як це зараз, зокрема, сучасна Московія, вона використовує захист, ну, якби захист російськомовного населення, етнічних там якихось росіян під приводом, ну, власне кажучи, що вони там на територію Донбасу заходили з окупацією, Криму, ну, тобто це ця методичка, яка працювала в 2014 році, ну, і вона ще частково теж якби спрацьовувала з 22-го року. Ось тому і так було важливо, та навіть станом на зараз, щоб, якщо не всі, то хоча б левова частка більша українців, вона українізовувалася, вона переходила спілкуватися українською мовою, ну, тобто вона
повноцінно все було, якби, власне кажучи, українське з українським, як мінімум, по такому одному, скажімо так, тейку, який оцей нав'язується, та його би, власне кажучи, не було. Бо пройшло вже скоро то майже 100 років, а методичка напрацьована, вона використовується дуже і дуже, на жаль, схожа, подібна, як, власне кажучи, використовував Гітлер. Звичайно, що один був, що той був диктатором, що цей зараз сучасний диктатор, тому і методички, вони, власне кажучи, йдуть аналогічні. Так, я вам тут вивів, має відображатися на екрані. Так, давайте я, можливо, тільки збільшу в розмірі, щоб вам було краще видно. Так, має краще вам бути видно, має краще відображатися. Отже, відповідності тута. Так. Треба мені до кінця звикнути. Тут, якщо ви берете це фото, дивитеся зліва направо, тобто зліва направо, другий зліва, це є, власне, Августин Волошин. Ось, ну і, як то кажеться, не показово, так далі, а, власне кажучи, як релігійний діяч. Впродовж 1938 і, зокрема, 1939 років він був прем'єр-міністром та міністром здоров'я і соціальної опіки автономного уряду Карпатської України. Зокрема, в березні 1939 року він вже став президентом Незалежної Карпатської України та депутатом її Сойму. До речі, дуже цікава назва, та не Сейм, як в більшості десь випадків можна одразу там подумати себе виправляти, ну тобто на противагу там, допустимо, Польщі, ось ще інакших європейських країн, тобто, бо все ж таки Сейм це таке більше, більше така популярніша, тобто більш відома назва, ось, а от, власне кажучи, на території Карпатської України носило назву, як, власне кажучи, Сойм, тобто це був парламент, який зібрався, ухвалив, проголосував рішення, ну і, власне кажучи, таким чином Волошин, він став президентом Незалежної Карпатської України, яка проіснувала, на жаль, не дуже довго, але вона війшла в історію української державності станом на початок 1939 року, що, як на мене, архіважливо. В нашій українській історії є прецедент, тобто це немає того варіанту, як мінімум, якщо брати національно-визвольні змагання, які там закінчились на початку 20-х років, власне, 20-го століття, ну, як бачимо, тобто вже станом на 39-й рік на Карпатській Україні було проголошена незалежність. Далі це вже відповідні незалежності, які проголошувалися УН, УПА і так далі, зокрема там і у Львові, і на інакших теренах нашої України, ну, тобто це все, власне кажучи, є архі важливо. Так, давайте я зазирну в чат. Оксана, дякую за вашу працю. Не завжди є час онлайн слухати, уклін вам. Дякую. Розумію, в мене теж не завжди є час, як то кажеться, з вами в онлайні поспілкуватися. Ось, записи прямих ефірів, вони є. Я ще, вроді би, жодної прямої трансляції не видаляв, не приховував, тобто вони є в вільному доступі, в записі. Ви собі при бажанні можете вільний час, скільки вважаєте за потрібно, тобто передивитися, переглянути, ознайомитися, прослухати як подкаст, як аудіо. Ну, тобто, будь ласка, кому як зручно, формати вони є різні. Чому, власне кажучи, прямі ефіри, прямі етери проводяться? В першу чергу, щось більше наголосити, більше виділити, більше розширити контекст якогось певного відео, якщо, на мою думку, тематика якась є важлива. Ось є певний матеріал, який в основні випуски, якщо це в записі не війшов, тобто поспілкуватися, та і по факту для інтенсивнішого просування і відео, і каналу, тобто загалом. Так, Анатолій, вітаю вас. Добрий вечір, всім привіт, хто приєднується. Юлія, так само вітаю. Августин Волошин, не зрозумів, що саме, мене щось поправляли чи доповнювали. Не до кінця зрозумів, але тут мова конкретно зараз за Августина Волошина. Він писав телеграми в Берлін з проханням про захист. Німці вже підписали папери з угорцями. Для контексту. Тобто Гітлер, він хотів, власне кажучи, так би мовити,
прощупати ось, тобто ґрунт, на якому стоїть Радянський Союз, Польща, зокрема, бо він готував вторгнення, окупацію Польщі. Ну, тобто, загалом глянути реакцію оцього, так би мовити, цієї східної частини Європи. Ось, і він вирішив зробити це руками, так би мовити, тих, хто наче мали більше якихось притязянь, тобто більше історичної, можливо, правоти на ці землі. Це угорці. Угорці не так давно в них розпалася їхня угорська імперія, ну, тобто в них був той так само шовінізм імперський. Ну і звичайно, що в них в той час був диктатор, теж спільник, ну так, найбільший, все ж таки, я би сказав. Муссоліні, вони були більше в дружніх стосунках з Гітлером, але все ж таки більший такий ярий. Я би особисто виділяв швидше Горті і, власне кажучи, Угорщину. Ну, це таке дискусійне питання. Ось, і відповідності саме руками угорців Гітлер вирішив, власне кажучи, здійснити цю окупацію, ну, на той час Карпатської України. Так, давайте я вам покажу, як оцей диктатор виглядав. Ну, щоб раптом вам десь буде попадатися, траплятися, ви вже, власне кажучи, могли розуміти, що це був за ворог в лице і, ну, як мінімум, будете більше розуміти контекст диктаторів. Як на мене, їхні долі, їхні життя, їхні диктатури, вони цікаві, потрібно в плані з точки зору вивчати, щоб розуміти сучасний більш контекст, бо дуже багато людей вони дивуються, та і я по факту дивуюся, це більше там, напевно, психіатрам, психологам треба цей, ну, так би мовити, психологічний тип диктатора, диктатури, з яким ми маємо от всі проблеми, перипетії там з 14-го року, ну, тобто, і тому мені здається, що це важливо все ж таки заглиблюватися, якийсь певний контекст розуміти, бо пройде, я більше чим переконаний, не так багато часу, і всі ці події, які зараз ми з вами, знаєте, в реальності наживо проживаємо, вони будуть історією, вони вже є історією, тобто от сьогоднішній день, 27 травня 2026 року, він завершується, тобто це вже є історія. Станом на завтра, сьогоднішній день це вже буде історією. І десь якийсь колись письменник в Україні, в Європі, в Америці, в світі, він буде, дивитися, от, наприклад, цей день із якихось з точки зору історичних подій, і буде писати якісь наукові не знаю, свої дисертації, книги і так далі, і сучасну війну, контекст також буде, власне, розбирати під грифом, власне кажучи, сучасності. Так, тут у вас є оцей, власне, диктатор угорський, Горті, і зараз я вам попробую знайти, як вони виглядали з, власне кажучи, Гітлером. Так. Так, зараз я знайду. Ого. Так. Є. Супер. Сюди. Так, це тогочасний лідер Словаччини, яка ще входила в назва Чехословаччина, тобто, власне, з одного боку це була Чехія, з другого боку це, власне кажучи, була Словаччина. Тут теж дуже велику роль відіграв Гітлер в тому, щоб, власне кажучи, Чехія, швидше Словаччина відділилася від Чехії, ось, і, власне кажучи, таким чином цю територію відділити, розвалити, щоб, власне кажучи, окупувати терени території Чехії. Так, ні, я по фото вгадувала, не почувши, що ви його назвали. Я зрозумів, супер.
добре, що знаєте, як кажеться, в обличчя. Ось, бо, ну, певних інколи діячів, особливо таких, хто менш такі, знаєте, на слуху, хто менше їх якби десь розпіарюють, то, ну, люди менше логічно, що знають. Ну, хто десь так не дуже сильно там заглиблюється в контекст і, власне кажучи, в такі вже дуже вузькі перипетії, бо направду дуже велика кількість людей вона боролася за незалежність України, за самостійність. Ну і на тих чи інакших теренах, територіях, власне, були свої герої, були свої діячі, які, власне, ну і творили українську історію в ті чи інакші роки, століття і загалом. Так, не йшов я, де він з цим. Напевно, давайте ось це візьмемо фото. Так, воно дуже таке буде показове, як на мене. Ось. Так, що хотів, то вам продемонстрував, вивів. Так, є, супер. Тоді рухаємося з вами далі. Ось, тому був це, як на мене, неймовірний цинізм, де, от, власне кажучи, Гітлер дав угорському цьому регенту Горті буквально зелене світло на окупацію. Правда, в них був дуже короткий таймінг, тобто за дуже короткий період часу вони мали здійснити цю окупацію. Ну і, як на мене, це був досить особливий неймовірний цинізм. Вдень буквально німецькі консули посміхалися українським міністрам у Хусті, тобто це тогочасна була столиця Карпатської України, після того, як угорці віджали, давайте так, як це і є, територію, зокрема Ужгорода, тобто це такий сучасний великий населений пункт, який, так би мовити, є як столицею образно Закарпаття, якщо брати сучасно, якісь як великі обласні центри. Так, власне, на той час це було місто Хуст. А буквально вже ввечері вони відправляли звіти про те, що, так би мовити, українське питання на Закарпатті скоро буде вже закрите силою. Ось, тому сьогодні ми детально розберемо ось цей весь механізм зради, чому Європа мовчала, коли на її очах вбивали новостворену державу. І головне, чи розумів це сам Волошин, чи він був заручником обставин. Можете написати свої думки в чат, я також повернуся до чату, обов'язково їх зацитую. Тут в цьому всьому мене найбільше цікавить питання вічне, чому, якщо дивитися нашу історію всього ХХ століття, так точно першу половину, в нас хто би не приходив до влади в Україні, вони всі дивилися з надією на Німеччину, що Німеччина нам побудує, створить, зробить тут незалежність, незалежну Україну як державу, і буде нам допомагати, буде нам підтримувати. Перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, всі рази німці переслідували виключно свої власні інтереси. Їм було вигідно підтримувати Україну, вони її підтримували. Було невигідно, вони її переставали підтримувати і так далі. Але насправді, тобто, як дивитися на різних діячів, ось було дуже велике сподівання, дуже великі надії, власне кажучи, на Німеччину, на німців, які, уви, але вони так і не виправдали своїх цих надій, сподівань, бо, повноцінно самостійної незалежної України, на жаль, в 20 столітті так і... в 20 столітті так і постала, але в останнє вже десятиліття 20-го століття. Так. Тепер давайте перейдемо до постаті, про яку ви, мабуть, чуть ли не найбільше запитували в своїх коментарях, власне кажучи, до відео. Тобто це Роман Шухевич, легендарний під псевдонімом Щука. В цьому новому відео, яке, власне, вийшло на каналі, зокрема, я згадував його суто лише як одного з офіцерів, але Шухевич у Хусті – це значно цікавіша історія. Він приїхав на Закарпаття буквально нелегально, перейшовши кордон. На той момент він уже був досвідченим підпільником. І знаєте, чим він зайнявся буквально першочергово? Він не займався одразу якоюсь певною муштрою солдатів, тобто він, це не найперше, чим він почав займатися, він одразу почав займатися економікою. Шухевич розумів, щоб армія стріляла, їй потрібна була зброя. Це
зокрема, найбільша проблематика, з якою Карпатська Україна для того, щоб боронити свою самостійність і свою незалежність, це найбільша проблематика, з якою вони, власне, стикнулися. А щоб, власне кажучи, купити будь-яку зброю, потрібні були гроші. Особливо, якщо це потрібно було купувати якоюсь контрабандою, кудись перевозити на чорному нелегальному ринку. Тобто це було там X2, X3 по вартості коштувало, тому на це все потрібні були кошти і немаленькі кошти. Звичайно, бо якщо у вас образно є там 2, 3, 4 тисячі бійців, ви мінімум там кожному маєте видати, не знаю, по револьверу, там, допустимо, окрім цього, ще потрібні якісь гранати, потрібні якісь, можливо, кулемети, там, чи Максим, чи вже сучасніші більше під цей час і так далі, і так далі. Тобто на це все потрібні колосальні кошти для того, щоб ця держава могла вистояти і втриматися. Їх, власне кажучи, не можна було взяти з порожнього бюджету молодої республіки, яка буквально тільки виникла, повстала. Тому його досвід у, власне, рекламному бізнесі, тут можна згадати фірму його, яка носила ім'я Фама, став у пригоді навіть, зокрема, тут. Він буквально вибудував логістичні ланцюжки, які дозволяли закуповувати спорядження буквально під носом у чехословацької контррозвідки. Але була і зовсім інша сторона медалі, як це завжди, власне кажучи, і є. Тобто не все так однозначно, не все так, на жаль, легко. І є завжди світле, є завжди темне. Конфлікт ідеології. Місцеве закарпатське керівництво бачило майбутнє в буквально, так би мовити, легальних, можна так це назвати, методах у культурній автономії. Аналогічно, як це було з УНР, як це було зі всіма самостійностями. Я не знаю, чому аж настільки першочерговий крок, знаєте, це як оця поповина, яку потрібно було перерізати, але зачасту це вже перерізалося тоді, коли на ваших кордонах стояла окупаційна армія, готова до вторгнення, тобто готова до вашого завоювання, і тільки ви тоді тут раптом усвідомлюєте, що треба робити незалежність, і проголосили ви незалежність, і фактично вам з цього там місця, де це проголошувалось, з цього там, так би мовити, парламенту треба евакуйовуватися і виїжджати за межі вже там цієї утворення незалежної держави, країни і так далі. Чому це так саме відбувалося? Тобто тут, власне, через конфлікт ідеології. Тобто велика кількість діячів, яка в той час приходила, вони не були всі монолітні, тобто вони не притримувалися якоїсь одної течії, тобто якихось одних, так би мовити, ідеологій, що прийшли націоналісти, одразу все в перший день робимо самостійну Україну. Допустимо, наприклад, там Карпатську Україну в даному випадку. Хтось вважав за автономію, так би мовити, він більше до цього схиляв. Хтось хотів почекати, вичекати, хтось боявся жертв, хтось боявся окупації, вторгнення, і так далі, і так далі. Тобто, як це є і в сучасних реаліях, тобто завжди скільки людей, стільки є думок, тому, власне кажучи, так воно відбувалося. А, власне, Галицький десант ОУН, який з Галичини приїхав на Закарпаття, привіз із собою дух безкомпромісної боротьби. В нас є свідчення про гострі дискусії між Волошином і молодими оунівцями. Тобто, думаю, що тут можна по контексту здогадатися, що Волошин, він хотів автономії залишатися, наскільки це можливо ще в складі Чехословаччини, а оунівці, вони, власне кажучи, хотіли самостійності, незалежності і відокремлення Закарпаття від, власне кажучи, тої держави, в яку вони, власне, на цей час входили. Стара школа проти нової крові. Аналогічно вийшло нещодавно відео про розкол ОУН. Тож, якщо не бачили, мельниківці, бандерівці, ОУН-М, ОУН-Б, теж рекомендується переглянути, бо є дуже багато речей, які і сучасні воно показує, як це тоді виглядало, тобто як це зараз є, і дуже багато паралелей собі можна з цим порівнювати. Чи допоміг цей, власне кажучи, радикалізм обороні, чи навпаки спровокував передчасну агресію сусідів? Це дуже така тонка тема, і сьогодні ми розберемо її на прикладах конкретних наказів, які віддавав Шухевич і Михайло Колодзінський.
Перед тим, як ми перейдемо до першого великого повноцінного блоку, хочу ще раз привітати всіх тих, хто доєднався, хто буде переглядати потім в записі цей прямий ефір. Поставте вподобайку цьому прямому етерові. Якщо на канал не підписані, обов'язково підпишіться, можете прокоментувати чи в чаті, чи одразу під прямим ефіром, ось так краще це поширюється. Можете долучатися до спонсорства каналу, тут так само є реквізити, хто має бажання, можливість, то долучайтеся, бо направду підтримка, вона, власне кажучи, є потрібна. А ми переходимо до першого такого повноцінного блоку – геополітична пастка. Отже, пропоную тоді рухатися. Переходимо до суті. Щоб зрозуміти трагедію березня 1939 року, треба повернутися буквально на кілька місяців назад, у листопад 1938 року. Віденський арбітраж. Що це таке, що відбувалося і, власне кажучи, для чого він відбувався. Та? Тобто, можна назвати його як такий, я зараз мова конкретно за перший віденський арбітраж, та? Тобто, можна назвати його таким першим ножем в спину, ось, бо він стосувався таких двох важливих ключових рішень, 1900, зокрема, зараз 38-го, і на майбутнє 1940-х років. Тобто це було, так би мовити, нав'язування нацистською Німеччиною, в даному випадку Гітлером, і його одвічним поплічником-союзником, власне кажучи, фашистською Італією. Нацисти були в Німеччині, фашисти були, власне кажучи, в Італії. Згідно з ними, Угорщина отримала частину територій Чехословаччини та тогочасної Румунії. Зокрема, перший віденський арбітраж, він відбувся 2 листопада 1938 року. Угорщині були передані південні райони Словаччини та Карпатської України, яка на той час називалася Підкарпатської Русі. Тут великий наголос роблю, наголошую Русі. Тобто, щоб зразу розуміти паралелі між, власне кажучи, 1938 роком, і там 1000 років назад, власне, нашої української Русі. До складу трошки, так, зараз секундочку, бо мені якісь тут прийшли сповіщення. А що цікаво тут за сповіщення? Так, секундочку, перепрошую, бо тут щось, якийсь технічний моментик. Так. Супер. Я сподіваюся, що мене добре чути видно. Тоді рухаємося далі. Бо це так, мені по самій трансляції, тому я мусив переглянути, щоб нікуди нічого не ділося. Як то кажеться, зараз я кудись не пропав, ви мене могли чути, бачити і так далі. Відповідність, як вже декілька хвилин раніше згадував, що, власне кажучи, відійшли до складу Угорщини українські такі міста, великі населені пункти, як Ужгород, Мукачеве і Берегове. Тобто в сучасних реаліях воно так і залишилося, це одні із найбільших населених пунктів Закарпаття. Був ще другий віденський арбітраж, тобто це вже, власне кажучи, 30 серпня було 1940 року, тобто за його підсумками, тобто Румунія додатково була змушена поступитися Угорщині, ще додатково Північною Трансильванією, це нас так меншою мірою зачіпало. Тому це був перший ніж у спину, де від Карпатської України забрали оці терени, оці території. Так, давайте я вам продемонструю, як виглядала карта до, власне кажучи, оцього відсікання, і як вона виглядала вже після того, як в нас ці терени, території забрали. Так. Є. Супер. Отже, тут можете бачити, де лівий нижній кут, де написано Угорщина, так, ось, червоним вона у вас конкретно виділена, тобто це територія тогочасної Угорщини. І над нею, де цим бірюзовим кольором, тобто це територія Карпатської України до оцього віденського арбітражу. Оця червона риска, червона лінія, це ті території, ці терени, які були забрані в Карпатської України. Так, давайте. Так, мені, напевно, вам треба
збільшувати. Зараз я знайду, де є конкретно позначені ці населені пункти, які забрані, бо тут на цій карті видно тільки берегове. Так, давайте зараз я швиденько вам виведу. А ви поки можете поставити плюсик або поділитися, чи хтось з вас був з життя, хтось, можливо, сам є з Ужгорода, Мукачева чи Берегового. Буде цікаво, чи хтось з вас був в цих населених пунктах, містах, за які ми, власне кажучи, тут якби спілкуємося. Тому можете знайти чат і поділитися в чаті. Так. Є. Тут вже от видно, власне, оцю динаміку забраних оцих теренів, так? Ось. Тобто тут вже от видно, ви собі можете наглядно порівняти, так? Тобто ось тут це вже забрані терени території, тобто ось тут, давайте ось так. Ось тут, тобто це ще до від'єднання оцих досить великих клаптиків. Це були великі економічні центри тогочасного Закарпаття, і Карпатської України. Тобто, звичайно, що це завдало досить такого відчутного і досить значного удару, впливу на існування, власне кажучи, незалежної Карпатської України. Тобто, звичайно, що це не могло ніяк просто безслідно для цього регіону, власне кажучи, прийти. Тому уявіть собі стан уряду Августина Волошина. Вони втратили столицю, яка на той час була в Ужгороді. Залізничний вузол, аналогічно, родючі землі, де, власне кажучи, теж можна було прокормити та прогодувати тогочасне населення, можна було теж кудись експортувати, і, власне, на цьому ж економіку теж можна було вибудовувати. Столицю довелося поспіхом переносити в Хуст, як вже, власне, також згадував. Це було малесеньке містечко, яке абсолютно не було і близько пристосоване до ролі центру тогочасної, власне кажучи, держави. Але саме тут починається феномен. Замість того, щоб здатися, українці почали будувати державу з абсолютного нуля в тогочасному Хусті. Чому ж, власне кажучи, Гітлер це допустив? Швидше навіть не допустив, він був сам цього ініціатором, але все ж таки візьмемо за той варіант, що, можливо, угорці самі вирішили, власне, забрати оці території, ці терени. Тому тут ми підходимо до, власне, його таємного плану. Йому було важливо тримати Сталіна в постійній напрузі. Тобто Сталін відволікався на оці події, які, власне кажучи, були в тогочасній Карпатській Україні. Він не мав часу займатися в даному випадку Польщею, самим Гітлером, тобто, і всією інакшою частиною Європи. Тобто вони всі так, знаєте, як приманка, вони на це все гарно дивилися, спостерігали і так далі. Радянський Союз панічно боявся будь-якої української державності. Чому? Якби на той час Карпатська Україна могла встояти, це, так би мовити, оцей заразний націоналізм і оця, так би мовити, вірус незалежності, він міг перекинутись далі куди? На Галичину, яка на той час входила ще в Польщу, тобто ця територія могла від'єднатися, і проголосити свою незалежність від Польщі. Ось, зокрема, це могло піти тогочасно на Дніпрянщину, вже, власне, територію Радянського Союзу, і також, власне, Україна могла повстати просто проти отих окупаційних режимів, і, власне кажучи, почати проголошувати свою далі незалежність, самостійність і, так би мовити, клаптик за клаптиком приєднюватися до Карпатської України, і таким чином могла повстати повноцінна, власне кажучи, незалежна Україна. Ось, тому радянська пропаганда тоді кричала, що Хуст – це, так би мовити, плацдарм для нападу на радянську Україну. І Гітлер підігрівав, власне, оцей страх, тобто він підігрував цьому всьому, тобто він максимально сприяв, щоб Сталін, і Радянський Союз все ж таки максимально вбачали в цьому для себе загрозу і були сконцентровані конкретно на цьому невеликому, якщо брати суто територіально, тобто за обсягом у цьому клаптику Закарпаття. Ось, він робив вигляд, що він підтримує Волошина, щоб мати важіль постійного тиску на Москву. Тобто, потрібно щось домовитися,
да, пройшли якісь там переговори з Радянським Союзом, зменшили свою, допустимо, підтримку Волошиної Карпатській Україні і так далі. Не змогли домовитися зі Сталіном, ну, тобто більш інтенсивно підтримують, і так далі, і так далі. Все, як зараз є в сучасних реаліях, та, тобто дуже ж багато країн мають своїх сателітів, давайте візьмемо, щоб було приблизно масштаб. Ну, є сучасні США, Китай, ну, тобто в них же ж така, можна сказати, сучасна новітня, якби холодна війна, та, тобто, де вони, ну, так би мовити, свої якісь зони впливу, сателіти, ну, от подібним чином, та, як це, от, власне, відбувалося між Гітлером і, власне кажучи, Сталіном. Ну, це була на той час класична дипломатія, так би мовити, наживки. Можна глянути от в даному випадку та от на цю мапу, яка зараз у вас на екрані транслюється. Хуст фактично опинився в оточенні ворожих сил, маючи лише буквально вузький коридор зв'язку з рештою світу через тогочасну Румунію. І цей коридор теж був, ну, звичайно, що під прицілом, бо, ну, власне кажучи, Румунія, вона теж ніяким чином не сприяла незалежності для Карпатської тогочасної, якби, України. Ну і тут по карті, ось тут по карті дуже гарно, чітко видно, як, скажімо так, Хуст дуже близько розташовувався територіально до Угорщини. Та, тобто це не були десь там на півночі, ну, це місто та населений пункт не розташований, що там ближче, допустимо, до Польщі, до Галичини. Ну, тобто, що дуже швидко, направду, там буквально за добу можна було в той час дойти до Хуста, ну і, власне кажучи, його захопити і забрати оцю, знищити незалежність Карпатської України. Ось. Але Гітлер був не єдиним гравцем. Мало хто знає, але найбільшим ворогом тогочасної Карпатської України в той момент була не лише Угорщина, але була і Польща. Варшава бачила в Хусті смертельну загрозу для своїх окупованих українських територій. Галичини та, власне кажучи, Волині, які на той час були. Польська еліта розуміла, якщо українці на Закарпатті зможуть побудувати успішну державу, то Галичина вибухне також додатково повстанням. Ну і, звичайно, що велика територія більша за Карпатську Україну Галичини приєднається, ну, тобто це вже, ну, зможе певну загрозу нести що для Угорщини, що, власне кажучи, для тогочасної Польщі. Так, давайте зазирну в чат. Друзі, можете знайти чат, де він є, писати якісь свої ремарки, питання, побажання, не знаю. Якщо бачили відео, ділитися своїми думками і так далі, теж, бо, ну, це все розганяє, так би мовити, прямий ефір на Ютубі, ну і сприяє загалом тому, що більша кількість людей зможе загалом його подивитися. Так, Юрій, вітаю вас, вітаю. Світлана, вітаю вас також на ефірі, бо вроді би не зачитував коментар. Так, була у місті Мукачево, дуже красиве місто. Хто був в Мукачеві, ставте плюсик. Хто був або в Мукачеві, в Ужгороді, або в Береговому. Я був в Береговому, правда, ще як дитину, я його так слабенько пам'ятаю. В Мукачево, до речі, я був в Мукачево. Давайте так от і напишу. Я був в Мукачево. У Мукачево, правильно, так? Мукачево. Так, давайте я теж прокоментую, щоб воно, як то кажеться, було потомкам нащадкам. Ось, я, правда, був більше так, як проїздом, дуже сильно не встиг прогулятися по місту, ось, але місто досить велике. Досить велике, погані трохи дороги, то що пам'ятаю, знаєте, що болить, зато й пам'ятається, зато й згадується. Бо я на власному авто вроді їхав, ще десь на початку війни, десь на початку повномасштабного вторгнення був, ось, тому якби, власне, в сучасних реаліях цього прямого ефіру, думаю, що хто був, більше зможе, власне кажучи, розуміти, за які, власне, території, терени більше спілкуємось. Так, Володимир, Львів вас вітає, дякую за відгук, вітання Львову зі Львова.
вітання. Так, Оля, дякую за працю, дякую вам за відео, за коментар, дякую, що переглядаєте, що дивиться. Всі, хто буде дивитися в записі цей прямий ефір, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку прямому етеру. Ну, маєте бажання, можливість після донатів на ЗСУ доєднюватися до підтримки каналу, бо є зараз нагальна з цим потреба. На жаль, але є потреба. Так, а ми з вами рухаємося далі. Тому, власне кажучи, чому польська, тогочасна еліта, вона настільки також панічно, от давайте так, трошки відійдемо суто до інформації, просто щоб ви собі на секундочку задумалися. От є невеликий клаптик та території в Східній Європі. Карпатська Україна. Об'єктивно, зараз це є наша одна із 24 областей нашої сучасної України. І це не найбільша область України. Найбільша область України – це там Одеська. Я беру зараз суто за територію, за терени. За населення та і за населенням Закарпаття теж, Закарпатська область, вона не є найбільша в Україні. Але наскільки вона просто панічно і маніакально лякала суто як прецедент всіх сусідів, тобто дуже великих, скажімо так, тоді політичних гравців східної, і центрально-східної частини Європи. В першу чергу Угорщина. Вона не так давно вийшла зі складу Австро-Угорської імперії, тобто в них якби імперське надбання, тобто Велика Угорщина, тобто армія, економіка ще була, так далі, так далі. Панічно боїться, хоче знищити, завоювати Карпатську Україну. Польща. Також потужніша, більше за територію, сильніша за Карпатську Україну, також хоче завоювати. Радянський Союз, територіальний просто там гігант, в порівнянні з Закарпатською нашою сучасною областю аналогічно. Гітлер аналогічно. Тобто всім вона була невигідна, всі хотіли завоювати, всі хотіли знищити, стерти з лиця землі, карти повноцінної і так далі, і так далі. Хоча якщо просто так взяти суто економічно, військовому чині, тобто нічого дуже катастрофічного, Карпатська Україна об'єктивно зробити, здійснити і якусь загрозу величезну суто своїм фактом існування, тобто вона не могла. Ідеологічно і історично, тобто, як бачимо, чому, власне, такі великі ігри та великих гравців, вони відбувалися навколо Закарпаття. Польська еліта для себе розуміла, якщо українці на Закарпатті зможуть побудувати успішну державу, то Галичина вибухне наступне після них повстання. Буде приклад, за рахунок якого, власне кажучи, зможуть постати додатково більше незалежних теренів України. І тут починається операція «Лом». Це була масштабна терористична кампанія польської розвідки проти Карпатської України. Польської розруч, якщо правильно. У мене з польською, якщо чесно, такі проблем. Я хоча і тут не так далеко до Польщі, але для мене, чесно, це китайська грамота. Не знаю. Знаєте, я, як то кажеться, розвію міф про те, що всі на, скажімо так, Галичині, західних теренах, тут, що Львів це польське місто, всі знають польську, все тут польська і так далі. Я особисто, мені та мова дуже безскладно давалася, якщо на вивчення, я ще її так косо криво ламано, поляка можу зрозуміти, але, дуже це далеко від мене і так далі. Тому вроді би воно так буде польською. Польські диверсанти переходили кордон, підривали мости, нападали на пошти, вбивали січовиків. Вони хотіли показати світові, що Карпатська Україна – це територія тотального абсолютного хаосу, де уряд нічого не контролює. І під тим, так би мовити, виправданням можна вести війська, захопити територію, щоб навести порядок, щоб воно, скажімо так, піклуючись про місцеве мирне населення, яке за рахунок цього хаосу влади, тобто, що немає ніякого нормального управління, власне, зайти і захистити оце бідне, нещасне закарпатське мирне населення. Ось. Я, скажімо так, коли працював над цією тематикою, натикався на певні звіти польських офіцерів в архівах, вони писали, власне, такого роду подібні речі. Ми маємо зробити буквально все, щоб це українське державне утворення зникло з мапи якнайшвидше.
Іронія була в тому, що Польща, яка буквально сама за півроку стане жертвою агресії у березні 1939 року, виступала як справжній агресор і спільник угорців. Історія дуже така парадоксальна річ, тобто ти сам виступав агресором, сам хотів завоювати, вторгнутися, щось приєднати, і буквально пройшло декілька місяців, з тобою зробили аналогічно те саме, бумеранг вернувся, спрацював і тобі відплатили тою ж самою монетою, яку, власне кажучи, ти і сам, зробив, ти і сам, власне кажучи, посіяв. Угорці і поляки навіть координували свої дії. Уявіть буквально цей тиск. З півдня тиснуть угорці, з півночі заходять польські банди диверсантів. А зсередини ще залишилися чеські війська, які не розуміють, кому вони підпорядковуються. Це була ситуація буквально всі проти всіх. Як у такому пеклі Волошин ще встигав буквально просто там проводити вибори до Сейму. Це буквально було справжнє політичне диво, в яких умовах все ж таки, власне кажучи, хоча вже трошки запізніло, але, власне, це здійснювалося, це відбувалося, стало, так би мовити, реальністю. І ось тут ми, власне кажучи, підходимо до кульмінації всього цього, цієї частинки цього блоку. Березень 1939 року. Чехословаччина розвалюється буквально на очах. Гітлер забирає Прагу. Волошин в цей момент, в цей час розуміє. Це момент істини. Він відправляє відчайдушну телеграму в Берлін. Він буквально просить протекторату, просить захисту, посилаючись на всі попередні обіцянки німців, які ті дуже сильно, дуже щедро, власне кажучи, Волошину роздавав. Хоча він не розумів, що з одного боку німці в очі вони роздають ці обіцянки, з другого боку, власне кажучи, вони роблять те, що їм конкретно вигідно. І ось тут момент, від якого стає буквально холодно. Німецький консул у Хусті, пан Гофман, отримує відповідь із Берліна. Знаєте, що там було, власне, вказано, що там було написано? Німецький уряд не може взяти на себе протекторат. Чому? Ми радимо вам не чинити опір угорському наступу. Це був буквально смертельний вирок. Німці буквально сказали, ми вас використали, тепер помирайте самі, робіть, що хочете, ми вам рекомендуємо не чинити ніякого опору, бо, це вже вирішено, так. І, власне кажучи, ми вже і так наперед розуміємо, що, власне кажучи, буде. Коли Волошин отримав цю відповідь, він зібрав уряд. Була ніч. Уявіть просто цю атмосферу в маленькому будинку в Хусті. За вікнами вже було чути канонаду, так як ви зараз, не знаю, чи вам в ефір попало, в мене просто відкрите вікно, нарешті вже погода, вже майже літо, скажімо так, дозволяє залишати ввечері вікно відкритим. Ось могли чути перипетію канонаду якогось собаки, ось от таким самим подібним чином, тобто це відбувалося засідання уряду Волошина, де вже буквально можна було чути канонаду, артилерія вже долітала, дострілювали до Хуста, ось і в цей час, тобто німці повідомили, що все, здавайтесь, до побачення, їм щось потрібно було робити і, власне кажучи, ухвалювати. Угорці почали переходити кордон. І саме в цей момент Волошин приймає рішення, яке буквально перетворило Карпатську Україну з політичного проєкту на національний міф. Він каже, ми все одно проголосимо незалежність. Нехай світ бачить, що ми не здалися. Вони не здалися. Тому і кажу, що це носило дуже такий історичний, важливий крок, момент того, що все ж таки при будь-яких, так би мовити, розкладах, в будь-якій цій тогочасній ситуації, Карпатська Україна як незалежне утворення, як незалежна держава, вона все ж таки повстала. Отже, ми з вами зупинилися на тому і рухаємося далі, що дипломатія Волошина провалилася. І ось тут на сцену виходять люди дії. Тобто Волошин це все ж таки політик, це більше переговори, дипломатія, це десь частково, ні, Чемберлен все ж таки його не порівняєш, хоча, замиритися з Гітлером, певні такі подібні речі вони є. Поки офіційний Хуст намагався писати ноти протесту, кордон з боку Галичини почали нелегально переходити сотні молодих людей. Що це були за молоді люди? Це був, так би мовити, десант ОУН.
Серед них, зокрема, був Роман Шухевич, Михайло Колодзінський та Зенон Косик. Це були люди, які вже мали досвід підпільної боротьби проти Польщі, і вони приїхали сюди робити, власне кажучи, те, що вміли найкраще – будувати дієздатну армію. Уявіть буквально собі оцю ситуацію. Приїжджає Шухевич, якого ми знаємо як майбутнього головнокомандувача УПА. Ну, а тоді він був, власне кажучи, молодий, енергійний офіцер на псевдо Щука. Він потрапляє в середовище оцих закарпатських вчителів, священиків, зокрема, яким був Волошин, та, ну і, власне кажучи, звичайнісіньких селян. Для них він був, ну так би мовити, галичанин, він не був своїм, тобто він не був там русином з Закарпаття, та, ну і тобто він не був, зокрема, ну до кінця якби їхній, бо все ж таки тоді українські території, вони були розкидані в складі різних колоніальних, ну і загарбницьких держав, та, ну і тобто все ж таки він для них от, був, так би мовити, галичанин. Він був чужинцем, ну і радикальним революціонером, а все ж таки селянина, якщо брати, або якогось там вчителя, та тим паче священника, ну не кожен був готовий до якихось там радикальних і революційних дій. Місцеве керівництво, включно з Волошином, спочатку дивувалося, ну і, власне кажучи, дивилося на цих хлопців просто з якимось таким певним переліком і острахом. Вони, ну, власне кажучи, певною мірою боялися, що галицький радикалізм зможе спровокувати Гітлера або чехів раніше часу, ну тобто передчасно, що забере в них отой дорогоцінний, скажімо так, часовий проміжок, що вони могли і проголосити незалежність, і все ж таки, можливо, там десь звідки взяти, роздобути зброю, навчити, скажімо так, людей, бійців, які могли би боронити от, ну, власне, оце незалежне утворення, цю незалежну державу. Тому їм на це потрібен був дорогоцінний час, щоб вони могли це все, власне кажучи, ну, зробити. Шухевич же бачив ситуацію трошки інакше. Він бачив повну відсутність зброї, структури та фінансів. І замість того, щоб просто виголошувати промови, він бере, ну, і робить, власне кажучи, що потрібно було вже брати і негайно робити, що пізніше назвуть гібридним будівництвом армії. Він розуміє, Карпатська Січ – це фактично, ну, можна сказати, така парамілітарна організація. Тобто, іначе щось є, іначе нічого немає. Ну, тобто, в якої немає якогось офіційного бюджету, за які кошти можна було це все робити. В свою чергу, чехи, які ще контролювали Закарпаття, видавали зброю дуже неохоче. Ну, бо вони думали, що видадуть зброю і, власне кажучи, українці підуть на Чехію, ну, тобто, власне кажучи, якусь загрозу можуть чинити, зокрема, Чехословаччини. Шухевичу довелося буквально застосовувати весь свій геній комбінатора, щоб перетворити цей натовп добровольців на боєздатну силу. І тут ми підходимо до найбільш, ну, так би мовити, несподіваної сторони його діяльності, бізнесу під час війни. Ви можете запитати, може й запитаєте, звідки бралися гроші на форму, на отримання вишкільних таборів, ну і, власне кажучи, на пальне. Будь-яка армія, вона, щоб мала можливість воювати, вона має мати озброєння, вона має мати логістику, а це пальне, та, ну, тобто засоби, на яких це перевозити і так далі, і так далі. Уряд Волошина був фактично банкрутом. І ось тут спрацювала бізнесова жилка Шухевича. До приїзду в Хуст він успішно керував першою українською рекламною кампанією під ім'ям, назвою «Фама» у Львові. Він знав, як працюють грошові потоки. Тобто він мав до цього хист і мав, власне кажучи, розуміння. У Хусті Шухевич фактично створює фінансову мережу. ООН збирала кошти буквально по всьому світу. Від тогочасної Канади буквально до Аргентини. Але ці гроші треба було якось доставити та легалізувати. Щука організував систему постачання через кордон. Іноді це виглядало буквально як справжній детектив. Під виглядом цивільних товарів у Хуст заїжджало спорядження. Є спогади про те, як січовики буквально викрадали зброю зі складів чеської армії за сприяння українців, які, власне кажучи, там несли службу, які там служили. Шухевич особисто домовлявся з, власне, чеськими офіцерами, які симпатизували українцям, щоб ті, так би мовити, заплющували очі, тобто не на все так дивилися на зникнення гвинтів.
Більше того, він намагався налагодити власне виробництво елементарних речей. Він розумів, якщо буквально завтра почнеться блокада, ми залишимося голі й босі. Це була титанічна логістична робота. Поки інші сперечалися про політичну програму майбутньої держави, Шухевич рахував набої. Саме в Хусті він пройшов ту школу управління ресурсами в умовах повного дефіциту, яка буквально потім дозволила йому роками тримати в лісах цілу армію УПА. Ну, тобто, зокрема, тут він здобував оцей критично життєво важливий досвід, який потім буде дуже гарно, класно використано в тому, що УПА вона діяла дуже-дуже довгий період часу, як для партизанського підпільного руху. Але, зокрема, цей прагматизм часто натикався на просте, звичайне, елементарне нерозуміння місцевих поміркованих лідерів. Власне кажучи, виникало тут питання, хто тут головний? Шухевич чи тогочасний їхній уряд Карпатської України? Уряд в кабінетах чи бойовики в таборах Січі? Це був розкол, який ледве не став фатальним. З одного боку, Августин Волошин, людина глибоко віруюча, педагог, прихильник легальних кроків. Він вірив у міжнародне право, вірив, що якщо ми зробимо все за законом, світ нас визнає. Яким чином, звичайно, це відкрите питання, тобто мені це важко зрозуміти, уявити. Допустимо, весь світ визнав, наприклад, Карпатську Україну та, наприклад, Аргентина, Канада, США, не знаю, Франція, Британія, допустимо, визнала, але, наприклад, Угорщина, Польща, Радянський Союз не визнав. Угорщина поставила на кордоні війська, зайшла, окупувала, знищила і все. Чи буде Британія якийсь десант відправляти на Карпатську Україну захищати? Я глибоко сумніваюся. Для чого це, наприклад, Британії? Просто визнати без будь-яких наслідків? Окей, будь ласка, визнали. Йти, військами класти своїх солдат заради Карпатської України, для чого це, наприклад, Франції чи Британії, яка мала своїх купу проблем, і так далі. Тому важко зрозуміти досконально, чим оперувався саме Волошин, але це його ідеї, тобто він був ідеологом, власне, цього вектору, яке, власне, протилежне мав, тобто всі, хто хотіли і розуміли, що незалежність треба виборювати, її треба захищати, відстоювати, зокрема, військовим чином, військовим шляхом. Ось. З другого боку, на противагу Волошину був військовий штаб, власне кажучи, Січі на чолі з Михайлом Колодзінським та Романом Шухевичем. Вони були виховані на ідеології націократії та силового здобуття незалежності. Власне кажучи, як зараз і проговорив. Колодзінський, він буквально прямо, і відкрито, тобто тут не було що приховувати, проговорив Волошин: пане президент, ваші папери нічого не варті без багнетів. Нам треба озброювати народ зараз, навіть якщо це злить чехів. Волошин, в свою чергу, боявся, що самовільне озброєння призведе просто до конфлікту з чеською армією, яка вже по факту переставала, скажімо так, армія на теренах Карпатської України, вона ще діяла, тобто там був одіозний генерал, який не видавав зброю, але якщо ми беремо центральне управління Чехословаччини, ще Словаччини, ще так, а вже, допустимо, Чехії, тобто воно вже не відігравало дуже такого якоїсь там визначальної ролі і так далі. Тобто Волошин, на мою думку, він більше дивився ще на центр, якого вже фактично не було, десь так можна сказати. Тобто це те саме, як можна перевести паралель з УНР і з Грушевським, який дивився на центр на той час тимчасового уряду в Кремлі, а його вже по факту не було. Були вже більшовики, були вже зовсім інакші люди, і було, скажімо так, не варто було тягнути, треба було швидше діяти, робити якісь більш радикальніші дії. А на радикальні дії здатні радикали, здатні патріоти, націоналісти, тому від таких, скажімо так,
соціалістів, ліваків, центристів, ну від них важко очікувати якихось таких дій, що стосується здобуття, власне кажучи, незалежності. Тому не знаю чому, але якось так виходило, чи суспільство тогочасне, мабуть, було до цього. Ну, чомусь при владі обирали і виходили, власне, отакі ліві соціалісти, центристи, які отут, зараз, в моменті, знаєте, весь світ котиться куди-небудь, все відбувається, ми собі так спокійно, ми всім треба, всі нас визнають, та чогось там ну, німці будуть нас підтримувати і так далі, і так далі. Ну, тобто це от такий пагубний вплив оцих течій, тенденцій, в яких, власне, ну, от лідери вони перебували. На жаль, ну, не було тих лідерів, які, от, власне, вони могли прийти вже зараз негайно, то робимо, то, зробили, побудували, зробили реально все, як треба, тоді, коли треба, вчасно, своєчасно, десь на випередження, ну, не змогли, не вийшло, як мінімум зробили все направду, що від них очікували, що ну, якби вимагалося. А так виходить, що центр не міг, не захотіли і не було синхронізації, та один одному палки в колеса, ну і от воно так якось якби, ну, скажімо так, виглядало. І буквально дійшло до того, що в Хусті фактично існувало двовладдя. Був офіційний уряд і був штаб Січі, який діяв абсолютно автономно. Січовики проводили власні обшуки, арешти угорських шпигунів, ігноруючи чеську поліцію. Буквально ця напруга, та, ну, тобто і чехи, і угорці, диверсанти, і поляки заходять, і тут, допустимо, радикали, і тут центристи. Ну, тобто, щоб ви розуміли цю збірну солянку, та наскільки це все на невеликому клаптику території, наскільки оце все дуже сильно, так, як, знаєте, гейзери, воно так все бурлило, вибухало, і наскільки це все дуже важко, складно і непросто було. Ця напруга вибухне буквально в ніч на 14 березня, за кілька годин до проголошення незалежності. Це одна з найтрагічніших сторінок. Українці будуть змушені стріляти в чехів, з якими мали б стояти в одному окопі проти угорців. Ну, хоча і ці терени вони входили в склад Чехословаччини, але все ж таки Чехословаччина теж вона зазнала дуже, ну, скажімо так, непростої історії від Гітлера, так далі, тому все ж таки історичне об'єднання, воно швидше би пішло на плюс, на користь. А так виходить, що ми замість того, щоби боронити Карпатську Україну від тих угорців, які вже йшли та броньою наступали, перетнули кордони. Ми в той час боролися з чехами, які не хотіли видавати зброю суто для захисту місцевого, навіть з точки зору мирного населення. Тобто чехи, вони на цій території, вони мали захищати мирне населення закарпатців, українців, всіх, хто жив. А так вони самі не готові були захищати, і не готові були видати зброю для тих людей, які готові були боронити свій край, та навпаки, власне кажучи, вставляли палки в колеса, і додатковий опір здійснювався ще, власне кажучи, з чехами. Ось. Друзі, я зараз, власне кажучи, заглянув в чат. Сподіваюся, що у вас там є якісь реакції, є якісь коментарі. Ось, можете писати якісь запитання. Так, перепрошую, бо так, давайте перегляну чат. Так, дякую, що хтось чат лайкає, ставить ці, бо мені приходить цей. Але можете щось писати, щось коментувати. Згідні ви, не згідні, маєте якісь думки і так далі. Всі, хто нові приєднуються, поставте вподобайку цьому прямому етерові, щоб просто YouTube його краще рекомендував, власне кажучи, поширював. Ось до перегляду. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані на канал. Коментуйте, можете долучатися до спонсорства каналу, є реквізити так само. Ось тут виведені, хто має можливість, бажання, доєднуйтеся, бо направду це зараз важливо, це зараз, власне кажучи, потрібно. Так, давайте я вам тут поміняю картинку, щоби щось, як така ця картинка мінялася, а ми з вами рухаємося далі. Не збавляємо обертів і переходимо, як кажеться, до самого м'яса, до самих, власне кажучи, цікавин. Ось, підходимо до точки, де історія стає вже трагедією. Ніч, власне, з 13 на 14 березня 1939 року. Уявіть собі просто цю атмосферу в Хусті.
Місто не спить. Всі розуміють, завтра щось станеться, буквально. Ну, тобто, знаєте, є отакий певний мандраж. І ось тут відбувається подія, яку історики досі обговорюють із болем. Коли стало зрозуміло, що угорська армія починає рух на кордоні, штаб Карпатської Січі буквально зажадав від чеської армії видати зброю зі складів. Зброя була. Тобто це не виглядало так, що, знаєте, якась зброя вивезена, її тут немає, і немає чим зовсім боронитися. Вона була, але вона була просто під замком, і її ще додатково охороняли чехи. Тобто була додаткова, скажімо так, перешкода, яка, власне кажучи, не давала просто відкрити склади, роздати зброю, і, власне кажучи, боронити свій край. Чехи, які самі перебували в стані дезорієнтації, бо вони не розуміли, що в їхній, власне, Чехії, в їхньому центрі відбувається. І тобто вони шукали ворогів. Вороги тут були в даному випадку українці, бо хотіли зброю. Можливо, чехи також переживали, що українці зможуть, не знаю, стріляти в чехів, тобто їх вбивати, зачищати, і боротися повноцінно за незалежність. Тобто, можливо, з тої точки зору чехи, власне кажучи, повели себе, як повели. Ось. Генерал їхній, чеський Лев Прохала, який, власне, командував чеськими силами, віддав наказ зброю українцям не давати, а в разі спроб захоплення складів та зброї відкривати вогонь на ураження. Починається абсурдна і буквально кривава сутичка між вчорашніми, певними, так би мовити, союзниками. Бо ніякої доцільності, власне, в цьому збройному конфлікті його фактично не було. Чому? Угорцям, щоб доїхати, добратися до Хуста, потрібно було буквально декілька годин. Тобто там це не сотні кілометрів пройти. І якраз поки українці боролися з чехами, за цей час підступили угорці, і це вже по факту було пізно. Якісь рівно лінії оборони, рубежі, тобто і так далі. Тобто для цього вже було, власне кажучи, трошки запізно. Січовики намагаються захопити склади в Хусті. Чехи виводять на вулиці броньовики та танкетки. Поки на кордоні, вже як я проговорив, з'являються перші угорські розвідувальні групи, в самому Хусті українці та чехи ведуть між собою вуличні бої. Це була фатальна помилка буквально з обох сторін. Гинули десятки найкращих бійців Січі ще до того, як вони побачили першого угорського солдата, який направду йшов сюди як окупант. Ви можете запитати, хто ж був, власне кажучи, винен. Шухевич та Колодзінський наполягали, що без зброї Січ – це просто живі мішені. Чехи ж діяли за інструкцією Праги, яка вже фактично здалася Гітлеру. Цей буквально внутрішній бій виснажив сили захисників, звичайно, що з обох сторін. І Хуст вже, власне, саме в цей момент, коли буквально кожна гвинтівка була на вагу золота. І саме в цей самий час, на світанку 14 березня, угорські війська починають масштабний наступ на 3 напрямках. А тепер давайте перенесемося на Красне поле. Це рівнина під Хустом, де, власне, відбувалися основні події всього цього збройного протистояння. Буквально на папері це виглядало як самогубство. З одного боку, регулярна угорська армія, танки, авіація, важка артилерія, з іншого боку, Карпатська Січ. Це були студенти, вчителі, селяни та молоді хлопці з Галичини. У багатьох із них була одна гвинтівка на двох, а дехто вийшов на позиції взагалі з мисливськими рушницями. Тобто, щоб розуміти на той час, та і зараз я більше чим переконаний, мисливські рушниці, вони передбачалися для одного постріла, довга перезарядка, так далі. Тобто в запал битви вони не пристосовані для того, щоб вести бій, власне, тобто на велику інтенсивність, де на вас один ворог, другий, третій, п'ятий солдат, і вам потрібно швидко, як з автоматної черги, щоб мати можливість зупинити цей наступ і зупинити, власне, ворогів. Щоб було більше розуміння в плані специфіки. Але, власне, знаєте, що вразило самих угорців? Це був опір. Січовики не просто стояли, вони контратакували. Навіть з таким, скажімо так, забезпеченням, тобто з таким озброєнням. На Красному полі українці продемонстрували такий рівень самопожертви, на жаль, який пізніше стане легендою.
коли закінчувалися набої, йшли в рукопашну. Це були наші українські, на жаль, але фермопіли. Окремо хочу згадати Михайла Колодзінського. Людина, яка фактично керувала всією цією обороною. Та ось, коли ситуація була безнадійною, і йому пропонували відступити через румунський кордон, ну, тобто, по факту, самому йому втекти і кинути всіх людей, якби своїх бійців, на призволяще. Він сказав фразу, яка закарбована в нашій історії. В словнику українського націоналіста немає слова «капітулювати». Сильніша за смерть віра в ідею. Я хочу, щоб ви зараз буквально усвідомили, ці люди знали, що вони не виграють. Ну, тобто, тут варто розуміти, що в них не було якоїсь такої певної ілюзії та оцих рожевих окулярів, що ну, вони зараз якимось своїм просто задорном та своєю мотивацією, що вони там прям поборять, власне кажучи, угорців, ну, чи всіх там окупантів, хто вирішив, власне кажучи, здійснити вторгнення. Так, а ну секунду, бо мені там не заважає. Так, я спробую трошечки краще розмістити. Ось. Сподіваюсь, що мене буде так само добре чути. Ось, бо тут трошечки мені заважає. Ось, тому ну, в них не було цих ілюзій, вони розуміли, що перевага ворога ну, буквально 10-кратна, та? Тобто шансів ніяких абсолютно немає, але вони розуміли і інше. Якщо вони не дадуть бій, світ скаже, що Закарпаття – це просто нічия земля, яку угорці відібрали, ну, так би мовити, навіть що чи не відібрали, правильніше буде сказати, просто угорці підібрали без абсолютно жодного спротиву. Ну, тобто це угорська територія, угорський терен, та за які вони ну, от, борються, палки вставляють Україні в колеса і такі, знаєте, дивляться на цю територію, в них аж слина тече, ну, наскільки вони хочуть, щоб Закарпаття стало знову угорським. Тому, власне кажучи, суто для цього ідейного надбання, от, власне, ці люди і гинули, боролися за те, щоб історія пам'ятала, знала, що було Закарпаття незалежне. Вони вмирали за те, щоб ми сьогодні могли сказати, Карпатська Україна боролася буквально до останнього набою. Так, давайте я зазирну в чат. Так, дякую, ситуація абсолютно зрозуміла. Ворог вже стріляє, а зброю замкнули. Мабуть, це вже доля наша така. Ну, дивіться, як на мене, для цього і потрібно отакі історичні перипетії дивитися, розбирати, та, щоб в теперішньому і наше майбутнє можна було змінювати. Ну, тобто, для чого ж потрібна історія? Не для того, що ви, знаєте, з вами зібралися, почитали плачевних пісеньок, подивилися на це все, пожалілись, прижурились, та, ну і було, та й було, і так далі. Для того воно і потрібно, що коли ви, от, наприклад, є УНР, та, от створювалася Карпатська Україна, методичка, всі ті самі речі, вони йшли майже під, як знаєте, копірку, та, під копіювання, конкретно з УНР. Так само було і з Скоропадським. Ну і в який період не брати, тобто люди не виносили, так би мовити, помилок минулого, в теперішньому робили ті самі помилки, яке майбутнє вони отримували, ну, завідомо, як кажеться, закономірне і зрозуміло. Тому і потрібно вивчати історію, історичні події, перипетії, розуміти, що ну, постаті можуть бути неоднозначні, є плюси-мінуси, ну і так далі, щоб розуміти, куди рухатися далі і яким чином можна змінювати, власне кажучи, своє минуле. Тому якось ось так, як на мене. Бої на Красному полі закінчилися поразкою, але трагедія на цьому не завершилася. Після того, як Хуст було окуповано, почалося найстрашніше – розправа над полоненим. Багато, власне кажучи, січовиків намагалися відійти в гори до кордону з Польщею, сподіваючись, що там вони будуть у безпеці. Але ми пам'ятаємо про польську операцію під назвою «Лом», про яку на початку цього стріму я, власне кажучи, згадував, проговорював. На Верецькому перевалі на українців чекала пастка. Польські прикордонники ловили тих, хто вирвався з угорського пекла, і просто передавали їх назад угорцям для розстрілу або розстрілювали самі. Є свідчення про те, як на перевалі було страчено сотні бійців Січі без суду і слідства. На жаль, але
Ну, тобто, історичне носить повністю підґрунтя, є багато фактів, фактажів, які це підтверджують, зокрема, в лонг-відео, там, правда, заблюрено трошки, розмито, ну, але є конкретні фото, як це виглядало, ну, тобто, як це здійснювалось угорцями, ну, і їхніми поплічниками в цей час, це, власне, Польща. Це була справжня зачистка українського активу. На жаль, але було, так і було. Ось. Ось. Так, давайте, щоб на цьому не робити дуже великий акцент. Ну, мається на увазі такі якісь більш кроваві моменти і так далі. Ось, і знаєте, що загалом я думаю? Думаю, що ті хлопці на Красному полі вмирали буквально не за один день. Ну, візьмемо це в лапки, так? Я зараз більше за таку метафору переносу значення. Вони вмирали за те, щоб українське питання не зникло з дипломатичних столів, якби не було того спротиву. Світ би, скоріш за все, повірив, що от, власне, українців на Закарпатті не існує, що це просто територія без господаря. Ну і своїм героїзмом вони поставили велику жирну крапку в суперечках про те, чи хочуть українці мати власну державу. Вони створили прецедент, і саме цей прецедент дав поштовх всьому подальшому руху ОУН та УПА. Ми сьогодні маємо незалежність в тому самому числі завдяки тому, що вони тоді не склали зброю. Це була інвестиція в наше майбутнє ціною їхніх життів. Ось. На цьому, мабуть, хотів би, так би мовити, підвести загальні підсумки. На цьому, мабуть, завершувати цей прямий ефір. Ось, якщо ви ще не бачили відео після цього прямого ефіру, можете його подивитися, його переглянути. Там більше, скажімо так, матеріалів, ілюстрацій, мап, карт, всіх цікавинок, які можна подивитися, їх переглянути. Ось, всі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому прямому ефіру, поширюйте його, долучайтеся до спонсорства каналу, щоб ваш нікнейм та Ютубі зеленим, як в Юрія, відображався. Ну, тобто, це вас виділяє як спонсора каналу. Дуже багато є вже і буде більше ексклюзивних відео закритого типу конкретно для спонсорів. Так само є реквізити тут на на екрані, де це можна, ось тут це монобанка, тут це приват, теж будь-який розмір донату вітається, можете підтримати мене як автора, канал в розвитку, щоб ми могли далі, як кажеться, невплідно працювати, розвивати українську історію, культуру, ідентичність, ну і всі ті тематики, які вам відгукуються і які ви на постійній основі дивитесь, переглядаєте. Я вам дякую, за увагу, що були в цей вечірній час середи. Ось на цьому прямому ефірі. Бережіть себе. Україна в сучасних паралелях 100% вистоїть, переможе. Ось пам'ятаємо Карпатську Україну, тобто їхню жертву, їхню історію, щоб сьогодні ми її не повторювали, а Україна була, є і буде. І, власне кажучи, далі існувала на карті Європи. Бережіть себе, всім гарного вечора. Слава Україні! І побачимося з вами в наступних або прямих ефірах, або відео. І до нових зустрічей!